25, 50 та 100 метрів вільним стилом, брасом та на спині. Такі нормативи змагань виконали на доріжках діти-параплавці. Учень Кремінської школи-інтернату Олександр плаванням зацікавився 3 роки тому випадково. К нам в школу приїхав тренер і збирав типу, тих, хто хоче займатися плаванням. Недавно ж цей басейн построїли, і я як-то йшов по коридору, і тут тренер говорить, ти будеш плавати, тренуватися? Я такий, да. На своїх перших соревнованнях, це були соревнування Віктора Смірнова, Слав'янський. Я виграв перше місце, я так обрадувався, що можу чого-то достичь. 14-річна плавчиня Ганна родом з Попасної. Плаванням займається більше 2 років. Зараз чекає на всеукраїнські змагання, щоб отримати звання майстра спорту. Соревнования были в Славянске. Я проплыла 1:01 по нормативу мастера спорта. Я приехала со своими друзьями со школы. Тут и те, которые плавают, и те, которые просто поболеть. Еще тут много моих друзей просто с областей. Діти з порушенням опорно-рухового апарату зору і слуху здають різні нормативи. В нарушениях опорно-двигательного апарата в зависимости от степени поражение есть разные дистанции. Там даже специфически они плывут вольный стиль, то есть они не на груди плывут, а на спине его. Также комплексное плавание, там немножко другие дистанции. У спортсменов же с нарушением зрения и слуха дистанции абсолютно такие же, как у здоровых спортсменов. Після останнього запливу всі спортсмени отримали медалі та грамоти. Далі 4 параплавців з кращими результатами вирушать на всеукраїнський етап змагань. У нас основные виды спорта – это плавание, легкая атлетика, шашки, шахматы. В этих видах вот в ближайшее время будут проводиться также соревнования. Плавание – это хороший вид спорта в плане реабилитации для такой категории людей. Легкая атлетика – достаточно доступный вид спорта. Судьи подведут итоги уже спокойной обстановки и обработают протоколы соревнований. И по итогам вот этой работы будут определены участники всеукраїнського фіналу. Фінальний тур «Спартакіади. Повір у себе» проведуть в Києві у травні цього року. Євген Тетяничко, Олександр Млєков. Новини на ЮА Донбас.